Мої вітання усім, хто зараз з нами. Чи святкуватиме Україна Різдво з усім світом? Про це, а також інші питання, говоримо сьогодні. Гість студії – науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету, кандидат історичних наук, журналіст Володимир Мороз. Вітаю вас. Вітаю. Отож, пане Володимире, відомо, що депутати Верховної Ради розглядатимуть питання щодо встановлення 25 грудня вихідним і також щодо святкування Україною Різдва з усім світом. Яка ваша думка з цього приводу? Я думаю, що тут, якщо розглядати питання вихідного, то, напевно, вся Україна підтримує. А от якщо щодо Різдва і його святкування 25 грудня, то особисто я відношуся до цього позитивно. Бо не тільки католики і протестанти, але й більшість православних вірних церков відзначають і святкують Різдво саме 25 грудня. Інше питання – це вже те, що в Україні православні, це з мого особистого досвіду, ті, які я знаю. Не всі, далеко не всі знають, що Різдво, їхні співбрати святкують саме 25 грудня. Вони думають, що 7-го. Думаю, що потрібно цю ідею популяризувати. І передусім в єдності зацікавлена церква. Вочевидь, все залежатиме і від тих людей простих, які належать до церкви, і від священників, які працюють з тими людьми. Чи об'єднає це Україну з іншими державами світу? Ну, я навряд чи святкування однієї дати здатне об'єднати. Ми вже відзначаємо, наприклад, День пам'яті за загиблими в Другій світовій війні, 8-го. Але це ті ниточки, які в'яжуть. Це ще одна нитка, яка в'яже, яка показує, що ми єдині, ми спільні, в нас одні цінності, дати нас не ділять, не ділитимуть. Ну і все-таки це би було абсурдно далі святкувати окремо. Але всі спільноти, які хочуть досягти єдності, мають бути готовими до цього. Тут має бути якийсь такий попередній підготовчий етап всередині, внутрішньої роботи і усвідомлення того, що це нам потрібно, зрештою. На вашу думку, як науковця, чи складно буде українцям перелаштуватися щодо святкування Різдва? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Якщо буде та готовність і розуміння, про яку ми от говоримо, то це буде нескладно. Просто коли є бажання, то є і робота, і наслідки. Коли бажання нема, то знаходяться якісь приводи, обґрунтування, причини, казати, це не вийде, ми не готові. Ну, я думаю, варто спробувати, бодай. Я думаю, що це чи буде. Важливо для нас, для України, переймати, наприклад, якісь європейські традиції щодо святкування? Ну, у нас є свої хороші традиції, вони теж європейські. І нам потрібно розуміти, що ми європейці не гірші і не менші, бо ми часто переводимо це слово європейське, європейськість в площину якоїсь етики. Насправді це просто географічна, але водночас і культурно-історична така спільнота. І вона цінна, і вона вигравала завжди тим, що вона розмаїта. Європа розмаїта. Тому Європою цікаво і мандрувати. На жаль, не всі ми можемо собі ще це дозволити, але можемо. І Європу цікаво пізнавати. І чим більше ми будемо порівнювати, от, наприклад, із польськими традиціями чи з угорськими традиціями, то тим більше ми, можливо, будемо розуміти, що і своє треба цінувати. Воно не гірше. І навіть всередині України є дуже велике розмаїття святкування Різдва, і його треба зберігати, як на мене. Це варто. І за кордоном теж дивуються нашими святкуваннями, нашими вертепами, нашими колядками. У нас це досі живе, у нас це збережене. Ну, майже ніхто в Україні не знає, наприклад, угорська назва Різдва – Карачонь. Це запозичене від давньослов'янської Корочун. І вони це заприйняли, то, що нам соромитись свого, якщо і інші дещо запозичили в нас. Цим треба гордитись. Ми рівноправні. Яка ситуація щодо релігійної розмаїтності в Європі? В Європі, ну, якщо брати країни Євросоюзу, то станом на 2015 рік приблизно в Євросоюзі було 45,5% католиків, 11,1% були протестанти різних спільнот і церков, 9,6% населення Євросоюзу – це були православні,
Потім ще 5,6% – це були інші християни, ті, які не вписуються ні в православ'я, ні в католицтво, ні в протестантизм. Нерелігійних було 13,6%, наскільки пам'ятаю, і мусульман – 1,8%. Атеїстів в Європі – це кожен десятий. 10,8% атеїстів в Європі станом на 2015 рік. Тобто Європа дуже різношерстна, різноманітна, але знову-таки – ми бачимо, що в ній досі панувала толерантність і розуміння, хоча в останні роки ми відчуваємо певний регрес в політиці європейській і таке скочування до попередніх періодів, до радикалізації. Що намагання, саме маєте на увазі? Намагання використати національні якісь такі аспірації, національні ознаки чи релігійні ознаки з метою банального популізму. Я не кажу, він поганий чи хороший популізм, бо популізм – це звернення до народу нібито. Але показування іншого, передусім, як ворога – це погано. От, і це в Європі інколи тепер проскакує. Ми бачимо це на прикладах Угорщини, національні ці ознаки. Бачимо неприйняття широке, і не тільки це з релігійного аспекту мусульманських біженців, хоча тут інколи знов-таки ЗМІ, можливо, трішки перенаголошують те, що це саме мусульмани, це біженці. І я думаю, Європа не сприймає більше біженців і побоюється, аніж мусульман. От така ситуація. Щодо України, то ми теж дуже багата традиціями і різна країна, інколи ми, живучи у своєму такому звичному просторі, там католики в католицькому, протестанти в протестантському, православні в православному, наскільки вони собі думають, що це католицьке, це православне, це протестантське. Ми не бачимо сусідів. Поряд з нами можуть жити надзвичайно багаті теж духовно люди, які нам не заважають, але можуть теж нас збагатити. А ми їх можемо збагатити, просто поспілкувавшись. Європу звикли називати католицькою, Америку – протестантською. Чи правильне таке формулювання, на вашу думку? Я думаю, що якщо брати в плані конфесійної приналежності мешканців цих, вже можна сказати, і континентів, навіть не Євросоюзу і США, то це перебільшення трішки, бо, наприклад, одна з найсильніших і найбільших католицьких церков – це американська церква, католицька церква США. Чи Україна є протестантською? Соціологи кажуть, що мало протестантів. Але якщо ми оцінимо роль протестантів в якомусь соціальному дискурсі, вона більше протестантська, ніж деяких деномінацій, які чисельніші за протестантів. Тобто, це відносно. Але якщо брати культурно-історичний вимір, той світ ментальний, який сформовано в Америці, Північній Америці, то він значною мірою протестантами сформувався. Тими, які не змогли знайти домівки в Європі, яких часто виштовхнули, які шукали себе і свою нову землю, батьківщину фактично, вони знайшли її в Америці. Так, та модель є. Це культурно-історично. В Європі, Європа, тут уже слід розглядати за регіонами. І, наприклад, Україна. Часто на картах малюють там православна, ігноруючи те, що це абстрактна православність якась, культурно-історична. Галичина випадає, Закарпаття значною мірою випадає. Якщо брати теперішню ситуацію, Волинь, вона православна чи яка? На Волині і вже дуже багато, я це знаю, і постійно збільшується кількість протестантських громад, євангельських, баптистських. Ми живемо в мінливому світі. І історія може пояснити, як ми цей світ отримали, але вона орієнтування тільки на історію може нам зашкодити в побутовому житті. Бо коли ми будемо казати,
ця земля чи ця країна протестантська, ця католицька, ми наражатимемо себе на нерозуміння багатьох явищ і навіть на конфлікт. Як, на вашу думку, релігійний аспект впливає на соціально-економічний розвиток країн? Я думаю, що релігія вже сама по собі, за визначенням, вона здатна, може і має таку тенденцію впливати на соціально-економічний розвиток позитивно. Бо релігія – це в соціальному виразі, це є мораль. Це є поширення певних моральних, спільних для всіх норм. Це і християнство каже, це і кажуть інші деякі релігії. І навіть в ісламі ми бачимо зараз процеси, от той самий Гюлен, якого так не любить Ердоган. Це реформування ісламу в напрямку його якогось такого модернішого, сучаснішого, здатного реагувати на виклики теперішнього ісламу. І релігія в будь-якому випадку, якщо це власне релігія, а не політична ідеологія, під неї така прихована, здатна, я би сказав, навіть врятувати країни деякі від занепаду. Але дуже часто під релігією дійсно криється якась політика, як і під всім іншим. Просто ми чутливі до релігії, бо в релігії ми шукаємо ідеального. Це зв'язок з Богом, передусім. А зв'язок з Богом наштовхує на роздуми про мораль, етику, про те, якими ми маємо бути, а не якими ми є. Коли підміняють ці поняття, тоді є шкода. Якщо врахувати досвід Європи, окремих європейських країн, то які висновки можна зробити щодо, наприклад, от релігійного аспекту і економічного розвитку? Тут добре відомим є твір Макса Вебера «Протестантська етика і дух капіталізму». Звісно, Макс Вебер там написав не про всіх протестантів, а про чітко деяких визначених, які, на його думку, керуючись своєю вірою, відіграли дуже велику роль. Знову таки, це не тільки стосується тих протестантів, які описані у Макса Вебера, але, ну, наприклад, нещодавно довелося дізнатися і навіть писати про таку спільноту протестантську, анабаптистську, як Габани. Взагалі, маловідома спільнота, але в них теж була така модель співжиття разом, в об'єднаних громадах. І дуже чіткий наголос на етиці і на етиці праці. Вони зазнали гонінь в себе на батьківщині, в Чехії, в Богемії, потім в Словаччині, потім в Угорщині. І вони так емігрували до Румунії, зрештою вони опинились на Чернігівщині. Там вони заснували зразкове виробництво, зокрема кераміки, якою тепер гордяться українські музеї, якої дуже мало, габанська кераміка або хабанська кераміка, дехто пише. Вони пішли з України. А вони мусили піти з України тому, що їхня етика чітка, пов'язана з працею, з чесністю, як вірністю Богу, війшла в конфлікт з етикою російських феодалів, які намагалися зробити тих габанів спочатку кріпаками, а потім запровадили в Росії в 1874 році, в Російській імперії, загальний військовий обов'язок. Габани не могли служити в силу військових переконань, в силу своїх релігійних переконань у війську, вони емігрували до Америки. Тепер вони живуть там, в США, в Канаді. І релігія, так само кальвіністи, з наголошенням на те, що на тому, що людина, яка вірна Богові, яку Бог любить, яку Бог обрав, вона в достатку живе. Це відіграє велику роль. З іншої сторони, хіба цього не робить сучасне католицтво? Католицтво, сучасна соціальна доктрина церкви католицької, спонукає до чесної праці, до гідності, до збереження відносин між людьми такими, якими їх наставив Бог. Тобто релігія здатна
впливати на суспільство, здатне рятувати його. І тут перед Україною стоїть дуже великий виклик. Бо в Україні дуже майже понад 80% людей декларують віру в Бога, там християни, більшість. Але в нас брак чесності, брак дотримання тієї етики, яку нібито ми декларуємо. Тут для нас виклик, нам ще є тут над чим працювати. Нам не треба себе засуджувати, бо в нас довга історія, в нас намагалися приглушити. І в тому числі і ми самі часто намагалися приглушити в силу таких обставин. Бо бідність є не тільки бідою, але й пороком. І нам потрібно ще довго працювати над як в народі кажуть, та музика ще довга. А чи проблема релігійної нетерпимості актуальна для Європи? Так. Вона завжди актуальна. Звісно, що європейський континент і особливо Євросоюз, то не є деякі країни Азії, де християн досі вбивають. Наприклад, там в Ірані, в Пакистані чи ще якихось країн християни зазнають досі. В Іраку, на території, яка була підконтрольна ІДІЛ, християни зазнають переслідувань. Там також зазнають переслідувані мусульмани, які інші від тих, які переслідують. Це нам потрібно розуміти. А Європа загалом благополучна, хоча є проблеми передусім в Євросоюзі. Це в тих країн, які нещодавно увійшли в Євросоюз. В Україні проблеми більше не законодавчого рівня, я би сказав, а знов-таки рівня того ментального світу, в якому живуть вірні, а особливо керівники деяких спільнот. Оскільки в теперішньому світі, такому різновекторному, багатому, можна сказати, не можна претендувати на виключність. Це шлях в нікуди. Це шлях до занепаду, до ганьби. А для релігії це важливо. І ніхто не може претендувати на це. Коли хтось починає нав'язувати не шляхом любові, як там апостол Павло писав, а якимось іншим шляхом свої погляди, то хіба це вже релігія? Хіба так вчив там Христос, чи Мухаммед, чи Будда? І тут треба говорити. В Європі більшість прикриваються релігією. Часто конфлікти, які називають релігійними, є майновими, є національними, є соціальними і навіть економічними. Просто релігія – та сфера, яка назовні, та, яка відрізняє, на перший погляд, одягом, ризами там, чи перекладом Біблії. Оті читають такий, а ті такий. Це зручно, але це дуже інтимна річ, як зв'язок з Богом, і на ній легко грати. Ми це маємо розуміти. Беремо Україну. Чи в нас міжрелігійний конфлікт? Не знаю. Я думаю, що ні. Це не міжрелігійний конфлікт. Це конфлікт більше соціальний, навіть національний. Бо іноді люди десятиліттями належали до спільноти, яка нібито казала, ми з вами разом, а коли почалася криза в Україні і війна, і агресія проти України, та спільнота виявилася по той бік фронту відверто. Люди відкрили це для себе, відкрили очі, часто через страждання, через втрату рідних, близьких, через знущання, через нерозуміння і неприйняття, через приниження. Вони відкрили, що ця спільнота їх обдурювала. Я не кажу, яка, бо я не думаю, що така одна. Бо і в православних, і в протестантському середовищі були спільноти, для яких революція гідності стала несподіванкою і поставила перед дилемою, чи бути з Христом і своїм народом окремо, можна, чи окремо якось. Досі є спільноти, я знаю, які не вирішили, або які вирішили от так якось, але на публіку говорить інакше.
От цього року в Україні відзначають 500-річчя реформації. Відповідний указ підписав президент, каже, щоб виразити підтримку протестантським церквам. На вашу думку, наскільки важливо для нашої країни відзначення цього ювілею на державному рівні? Я думаю, що сама модель святкування чогось на державному рівні, то є щось доволі таке, ну як, воно дуже симпатичне, але воно і водночас архаїчне. Колись на державному рівні святкували з'їзди ЦК, знаєте, різні, там 15-й, 20 ще якийсь там. Нам потрібно орієнтуватися всім, церквам, спільнотам інтелектуальним, на суспільство, на громадянське суспільство. Я думаю, що громадянське суспільство набагато більше здатне і глибше поцінувати роль тієї чи іншої релігійної спільноти, протестантської, там, католицької, православної, аніж держава. Бо держава що? Держава існує від суспільства окремо. На жаль, ми над цим не задумуємося часто. Що таке держава? Держава – це асоціація осіб. Нас – це наш ОСББ. Воно щось більше, ніж ОСББ. Але це те, в що ми об'єдналися, керовані спільними цілями. Добре, коли держава себе не протиставляє, коли навіть не держава, а ті, хто при кермі держави, добре, коли вони розуміють це, коли вони сприймають владу як служіння. І тут маємо простір для неймовірної просто співпраці і вираження і протестантської етики, бо хіба вона тільки для протестантів? Я думаю, що Мартін Лютер щиро хотів реформувати християнство все, в рамках церкви. Він не хотів колоти церкву. Він хотів, щоб християни жили так, як він розумів, вчить Бог. Те саме ми можемо сказати про Ігнатія Лойолу, те саме можемо сказати про інших реформаторів. Просто всі ми люди свого часу. Ті чи інші моделі для нас прийнятні або неприйнятні. І якщо ми будемо протиставляти певних дієвих осіб з минулого, то й на державному рівні важко буде святкувати реформацію, 500 років реформації. Якщо ми будемо шукати якось таке уроки, досвід, і думати, як це нам поможе йти далі, як це нам може допомогти бути успішними, то я думаю, що цей рік для України і святкування 500-ліття реформації, він був великим досвідом. Бо навіть ті, хто не знали, хто такі протестанти, вони, бодай, ну, можливо, сіли в Вікіпедію і почитали. Це добре. І останнє запитання. Як, на вашу думку, може позначитись повноцінне входження і прийняття Європою України на релігійному аспекті? Якщо говорити про прийняття Європою, то ми вже в Європі. Нас прийняли, хоча ми відчуваємо ці такі дуже великі незручності з кордонами, з тими всіма митними кордонами, людськими бар'єрами. Нас прийняли, ми в Європі. Річ у тому, що нам рух в Європу ускладнює бідність цієї країни. Тут знов-таки великий потенціал для етики, релігійної, в тому числі протестантської. Ми маємо розуміти, що нас приймуть тоді, коли ми будемо відповідати певним стандартам, які ми самі кажемо, що ми маємо виконувати. Ми маємо це виконувати. Це не гра. Це життя. Ми сказали, ми хочемо, значить, ми маємо дотримуватися цих цінностей. Якщо брати Євросоюз, ну, то слід згадати, що батьками Євросоюзу були троє християн. Альчіде де Гаспері, Роберт Шуман і Конрад Аденауер. Вони всім своїм життям засвідчили, що вони християни. Вони після Другої світової, яка була трагедією, врятували цей континент від занепаду, від якоїсь такої довшої кризи. Ми теж християни. Значить, нам просто потрібно, і це виклик, але цього і Біблія вчить, кожного дня звіряти своє життя з тими нормами, з тими істинами, які нам задав Бог. І дуже дякую вам за розмову. І нагадаю, гостем нашої програми був науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету, кандидат історичних наук, журналіст Володимир Мороз. До зустрічі. До зустрічі.